Так. Ще одне відео по новому матеріалу. Ми отримали таку от маточку кардаван. Це нова лінія кардаван з Італії. Італіянка кардаван. Так. Класна, крупна матка. Побіжала. Ай-яй-яй. Да, шустренька маточка, конечно. Вот, мы ее чуть-чуть поснимаем. Наверное, надо выйти на зимовый опидомик. Сейчас мы выйдем, поснимаем. Так, вона прячеться. Це вже її засів, її розплод. І пчолка навіть почала вже появлятися. Так. Пчолку заметно. Зараз я вам покажу. Ось молоденька пчолочка вийшла. Кардаванчик. І ось. Вона стільки почала перші пчолки лупитися. Теж наша маточка. Ай-яй-яй. От вона. Нова лінія від нового заводчика. Відмінна від 118-ї кардаван моєї. Генетично. Ну, тобто не споріднена. Не близько споріднена. От наша маточка кардаван. Поснімала її, попозірувала, ставимо назад в опідомик. Маточка хорошо сіє, рамочки засіває при скудних взятках. Тобто, ви розумієте, що це таке, 2020 год. Ось її клеточка. Ну, нормально працює, ось вже починають пчолки, їх заметно. От, темненькі. Кстати, вона подсажена в Укрстепову. Сборний отводок степової, з різних уліків, по рамочці по дві. І прийняли плодну маточку, потихоньку розсівається. Ну що ж, ставимо їм пару ващинок. Ставимо пару ващинок, розширяємо. Наверно, чуть ли не такі мислі, може ще їм підкормки дати. Соняшник ще тиждень-полтора до соняшника. А взятків тут ноль. За 7 кілометрів звідси гречка. Нормальні сім'ї достають, а слабенькі отводочки, ну так собі. Не сильно туди літають. 6-7 кілометрів. Тому може і підкармлювати будемо. Щоб далі сіяла матка. Так. Ну це отводок, тобто тут поки ця сімейка сформірується, це поки її пчела вийде. Вона не можна толком нічого побачити, як вона буде працювати. Все, розширяємо ващинку і переглянули, щоб не було маточників при підсадці. Ну, все-таки з друга порода і матка. Поки наче все хорошо. Розширяємо. Італійка кардаван. Нова лінія. У нас зараз три лінії кардавана. Різні. Ну, побачимо пчелу в неї, чи буде спокійно, чи ні. Поки що. Відводку все нормально.